Місія ОБСЄ посилила моніторинг в Ужгороді у відповідь на нещодавні напади на офіс Товариства угорців Закарпаття. Про це йдеться у відповіді місії на запит Української правди. Організація продовжує стежити за ситуацією шляхом безперервного патрулювання з Івано-Франківська. Нагадаємо, 10 березня глава МЗС Угорщини Петер Сіярто заявив, що ОБСЄ повідомила б його про відкриття спостережної місії на Закарпатті, а офіційний Будапешт підтримує таке рішення. Водночас на сайті уряду Угорщини це повідомлення не оприлюднено. Речник Закарпатської ОДА Ярослав Галас повідомив, що облдержадміністрація не надавала погодження на відкриття постійної моніторингової місії ОБСЄ. Громадські збори щодо створення ОТГ, куди мають входити населені пункти трьох сільських рад Ужгородщини, відбулися 11 березня у селі Сторожниця. Минулої неділі такі обговорення провели у Холмуку. Зі слів сільських голів, ще 2 роки тому вони підготували проект рішення про добровільне об'єднання. Від Закарпатської держадміністрації отримали відповідь про повернення документів на допрацювання у зв'язку з їх невідповідності закону та методиці формування спроможних громад. Відписка на відписку. Саме так коментує листи від голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля Василь Сіка, Сторожницький сільський голова. Обласна державна адміністрація відправляє відповідно до наведеного вище, так, про добровільне об'єднання територіальних громад Холмківської сільської ради Сторожниця, Сторожницької сільської ради на доопрацювання і надати висновки, щоб чи є між нашими селами тверде покриття. Я кажу твердо, що воно є. І сам, тут немає конкретної відписки, тут немає на що взагалі з'їжджати взагалі. На Ужгородщині таку процедуру пройшли інші 4 сільські ради – Баранинська, Великолазівська, Холмацька та Яроцька. Об'єднання громад тривало майже рік, каже голова Баранинської ОТГ Юрій Марусяк. Ми почали з кінця 2016 року, листопад-грудень, процедуру об'єднання. І 24 квітня ми отримали висновок експертизи. Труднощі були однозначно, нам 2 рази повертали наші документи. Перший раз треба було зробити економічне обґрунтування, а другого разу треба було довести маршрути, то, що вони підходять там на за який час там збернись до Ярку, там швидка допомога, може пожарна машина доїжджає. Оце. Представники обласної адміністрації, речник голови ОДА Ярослав Галас та заступник Геннадія Москаля Віктор Мікулін, який відповідає за децентралізацію в області, сьогодні знову відмовилися пояснювати свою позицію щодо об'єднання сіл у Холмицьку ОТГ. Нагадаю, минулого тижня ми вже зверталися до них з цим питанням. Тоді офіційного коментаря не отримали. Ми відправили офіційний запит до Закарпатської ОДА. За законом у 10-денний термін маємо отримати відповідь на наше звернення. Сторожницький сільський голова каже, що на форумі з децентралізації Віктор Мікулін, перший заступник голови Закарпатської ОДА, говорив про роботу над перспективним планом формування громад. Перший заступник губернатора Мікулін Віктор Петрович зачитав на даному форумі, що повідомив, доніс до відома людей, що в Закарпатті планується створення 51 об'єднаної територіальної громади. З них вже 6 є. І кажу, наші всі окружні села повинні відноситися до Ужгородської об'єднаної громади з центром в місті Ужгород. На що населення сіл категорично проти? Водночас мешканці села Сторожниця, з якими нам вдалося поспілкуватися, про переваги об'єднання територіальних громад знають небагато. Коли збору не було, от тут перші збори. Треба було дати людям якусь інформацію, слухати, потім об'єднати, такі переваги, а які недоліки. А нічого, нічого, кота мішку беріть. Ну, частіше треба так, щоб ми, отак, ми гуртом зібралися, і воно вийде. А ви не знаєте причини, чому не вдається? Ну, причини, звісно, от... Якщо б 2 рази в місяць так зібралися, то 3-й раз би вийшло. Ну, я навіть не знаю, вам сказати, то у нас були чи не були, але я по газет читаю, бо я газети читаю за об'єднання. Чому? Тому що, знаєте, як-не-як, село є село, знаєте, місто є місто. Знаєте, ми привикли більш-менш до сільського господарства, хто живе в селі. І я думаю, щоб зберегти сільське господарство, ми за село. Такі ж громадські збори проведуть 18 березня у 3-му селі Тарнівцях. 8 поліцейських склали присягу на вірність українському народові сьогодні в Ужгороді. 3 дівчат та 5 хлопців пройшли всі етапи відбору, навчання та успішно склали іспит. До роботи патрульні приступають цієї доби.
Дружина поліцейського новобранця підтримати чоловіка прийшла разом з маленьким сином. Поруч жінка була й тоді, коли її чоловік-юрист вирішив піти до патрульної поліції. Випробування почалися ще в вересні перші. Тоді і сказав перед тим, звичайно, підтримувала. Хай йде спробує, він хоче це спробувати у цій сфері, він сам по спеціальності і по вищій освіті має юридичну, хай йде спробує себе. Олександр до рішення прийти в патрульну поліцію поставився відповідально. Юрист за освітою впевнений, свої теоретичні знання тепер зможе застосувати на практиці. На перше патрулювання поліцейський новобранець заступить завтра зранку. Ну, звичайно, відповідальність є. Цікаве поки що таке відчуття. Було важко. Вчитися було важко. Однозначно. Режим навчання. Звикали. 25-річна Альона Лутай – одна з трьох дівчат, які сьогодні склали присягу. У минулому працівник освіти дівчина обрала динамічну роботу. Підтримали її вибір і рідні. У мене мама теж колишній військовий, вона була прикордонником, тобто вона каже, пробуй, получиться, получиться, не получиться, то будемо шукати те, що буде получатись краще. Я думаю, що я себе знайду більше все ж таки в поліції, тому що я не звикла стояти на одному місці, я звикла весь час рухатися, а в освіті трошки ця робота така монотонна для мене. Символічним посвяченням для молодих поліцейських стало віджимання в бронежилетах. 2, 3, 4, 5, 6. Цей добір долав патрульної поліції Закарпаття третій. Перші два відбулися у грудні 2017 та січні 2018. Стосується вручення первинних звань, це у нас сьогодні отримало 45 чоловік. Це ті, які протягом останніх 2 місяців приймали тут присягу. Момент – це близько 40. Але враховуючи той випадок, що у нас 25 зараз також навчаються на первинних курсах, які також в квітні вийдуть, будуть також приймати присягу. Тобто це виходить близько 15-20 людей. Це не є критично, це відсотковому, можливо, 5-4% від загальної кількості особового складу. Відзнаку за службу народові отримали 45 патрульних поліцейських. Їм присвоїли звання капрал поліції. 8 новобранців заступлять на перше патрулювання сьогодні ввечері та завтра вранці. Перевірити робочий стаж через інтернет. Пенсійний фонд України запустив сайт, де українці можуть побачити свої пенсійні нарахування та вислугу років. На порталі відомства розміщена інструкція, як можна зареєструватися для одержання таких даних. У кожного користувача буде особистий кабінет з інформацією про внески роботодавця, їх розміри, а також спеціальний або пільговий стаж. Крім того, на сайті буде розділ з контактами управлінь пенсійних фондів України, графіками їх прийому, умовами виплат та перерахунків пенсій, а також зразки бланків. Мешканці гуртожитку на вулиці Декабристів в Ужгороді вимагають передати у власність міста їхнє житло. Зараз воно належить Київському національному торговельно-економічному університету. Тиждень тому в гуртожитку сталася пожежа. Сьогодні з вишу приїхала комісія для перевірки стану будівлі. Представникам університету мешканці і висловили свої вимоги. Мар'яна Тесянчин з сім'єю живе в гуртожитку більше 20 років. Зараз її помешкання виглядає так. Жінка робила ремонт власним коштом. Блоки були в ужасному стані. Штукатурка падала, вікна випадали, двері не закривалися, ванни, туалети, все, проводка горіла постійно, у нас постійно не було світла, тому ми змушені були робити повністю ремонти, щоб якісь умови проживання собі створити. За свій кошт все робили повністю, вікна, двері, плитка, ванна, сантехніка, проводка. Таких сімей, як у Мар'яни, тут більше 20. Ремонт у гуртожитку не проводився понад 10 років. Протягом 4 останніх мешканці будинку намагаються відсудити право проживати тут законно, а сам будинок перевести на баланс міста. У нас, грубо кажучи, залишили просто непризволяще. Жодний орган, який в місті Ужгороді, не реагує, ніяким чином не реагує на ті порушення, які ми неодноразово наголошували. У нас було багато зустрічей у Міністерстві освіти стосовно даного питання, але по причині, незрозумілій нам причині, жодної реакції для вирішення даного питання немає. Жодної гривні на цей будинок, на содержання будинку, окрім коштів, які конкретно виділяються мешканцями, не поступає даного будинку.
Але, ну, як заявили представники Київського національного, що їх влаштовує ситуація. Але, на жаль, нас не влаштовує така ситуація. Коледжем нам не замінено жодної труби, жодної навіть лампочки там по коридорам і так далі. Ми готові взяти будинок, його привести до належного стану. Звичайно, всю проводку, всю сантехніку, все привести до належного стану. Але хай нам віддадуть його. Є міністерство, яке нас підтримує, міністерство освіти підтримує наше питання. Але без дозволу керівництва Київського вишу, звісно, це ніхто зробити не може. Тиждень тому в будівлі сталася пожежа. Після неї до будинку приїхала комісія для підрахування збитків та огляду загального стану. Проректор з адміністративно-господарської роботи Київського вишу каже, про ситуацію вони знають. Та поки нічого вдіяти не можуть. Які дії ми повинні були прийняти? Ви ж розумієте, що це державне майно. І ми не можемо розпоряджатися цим майном. Ми не могли цього робити. Рішення тупикове, розумієте, це якась така ситуація, коли не зовсім розуміємо ми вашу сторону, ви нашу. Ми йдемо по букві, як кажуть, закону, але треба все-таки йти на зустріч. Приїхав до гуртожитку і заступник Ужгородського міського голови Ігор Фартушок. А ваше керівництво як бачить це? Ми давно цю проблему відчували, ми розуміли, що це дійсно проблема дуже велика, але рішення тільки Кабмін. Ми будемо виступати з ініціативою про передачу. Ми готові брати цей об'єкт на свій баланс для того, щоб потім приватизувати і передати людям. Мешканці гуртожитку зустрінуться з керівниками Київського торговельно-економічного університету в столиці 19 березня. Похорони після суду. В Україні вже завтра наберуть чинності зміни до низки кодексів, серед яких процедура призначення судово-медичної експертизи померлої людини. Повноваження передадуть від слідчого до суду, який на вирішення питання матиме 5 днів. З 15 березня експертизу тіла померлої людини призначатиме суд. Зміни до Кримінально-процесуального кодексу депутати внесли у жовтні 2017 року. Зараз рішення приймає слідчий. Згідно нової процедури, судово-медична експертиза залежатиме від слідчого судді. Тамас Дмитрадзе говорить, стосуватиметься це не всіх смертей. Це стосується лише тих випадків, якщо мова йде про насильницьку смерть. В такому випадку проводиться досудове розслідування і встановлюється причини смерті. В такому випадку слідчий зобов'язаний звернутися за клопотанням до слідчого судді. Каже, крім розгляду клопотань про експертизу тіла, змінюється територіальна підсудність і решти звернень. Для обрання запобіжного заходу, інших процесуальних дій, слідчий зможе звертатися лише до того суду, де зареєстровано керівний орган розслідування. Для Закарпаття це головне управління Нацполіції. Суд, куди надходитимуть клопотання з усієї області – Ужгородський міськрайонний. У зв'язку з прогнозованим кількістю справ, які будуть надходити до нашого суду, а саме клопотань від правоохоронців з усієї області, зборами суддів було прийнято рішення щодо збільшення кількості слідчих суддів, котрі чергуватимуть для невідкладного розгляду вказаних клопотань. В робочі дні це будуть четверо суддів, а на вихідні, у святкові дні забезпечують невідкладний розгляд справ двоє суддів. За 2017 рік тут розглянули близько 6 тисяч клопотань. Судово-медичній експертизі, каже суддя, надаватимуть пріоритет. Такі клопотання будуть розглядатися невідкладно. Не потрібно забувати про ту обставину, що діючий кримінально-процесуальний кодекс визначає часові рамки, які необхідні для того, щоб слідчий суддя прийняв те чи інше рішення. Це в межах 5 днів має бути розглянуто. Зараз тіло направляють до моргу майже одразу, після огляду експертом і слідчим, який оформляє постанову на місці. На Закарпатті патанатомічне відділення Бюро судово-медичної експертизи розміщене на території обласної лікарні в Ужгороді. Тут проводять експертизи як померлих в медзакладі пацієнтів, так і осіб, смерть яких настала поза її межами. Холодильна камера розрахована на 20 тіл. Орендують приміщення обласне бюро судово-медичних експертиз. Якщо брати по кількості, то у нас приблизно у році через морг проходить наших пацієнтів, покійників біля 150, а всі інші біля 600 чоловік, яких направляють до нас судмедексперти із Ужгорода, Ужгородського району, Перечин, Березнянський район. Від 15 березня процедура, яка передує поданню клопотання про експертизу тіла в суд, зміниться. Слідчі поліції пише ходатайство прокуратуру, прокуратура пише ходатайство в суд, і слідчий суддя виносить постанову. Це, відповідно, буде затримувати
сам процес дослідження, тому що без постанови ми не маємо права приступити до дослідження. Без постанови ніхто не прийме тіло в морг. А в той період де буде тіло? Я не знаю. Нема ніяких вказівок на цей рахунок. До того часу, як ці зміни до Кримінально-процесуального кодексу України набудуть чинності, це питання має бути врегульоване на законодавчому рівні. Тобто має бути затверджена інструкція, яка регламентує дії слідчих і ті дії, які стосуються відправлення тіла до моргу на судово-медичну експертизу. Нормативи у сфері монетизації пільг на проїзд усіма видами транспорту загального користування визначили в Україні. Тепер, згідно з постановою Кабінету міністрів, затверджується кількість пільгових поїздок, а також їхній розподіл на міські та приміські маршрути. Це необхідно для визначення розміру щомісячної виплати готівкою. Документ дозволяє органам місцевого самоврядування монетизувати пільги окремим категоріям громадян, тобто пасажири-пільговики зможуть оплачувати проїзд живими грошима. Здавати на права по-новому будуть майбутні водії. Головний сервісний центр МВС уперше запровадив чек-лист для практичних іспитів на отримання посвідчення водія. Про це інформує прес-служба Міністерства внутрішніх справ. В ньому зазначені перелік вправ та типові помилки, котрих припускаються громадяни під час практичного іспиту, а також шкала оцінювання. Під час іспиту чек-лист друкується на зворотній частині екзаменаційного листа. Його наявність гарантує прозорість та зрозумілість системи оцінювання навичок кандидата у водії. Після завершення іспиту особа, яка його складала, може ознайомитися із зазначеними екзаменатором помилками, залишивши на чек-листі свій підпис. 17,5 тисяч закарпатців скористалися програмою «Доступні ліки» з початку 2018 року. Цьогоріч на реалізацію програми Закарпаттю виділили 32,5 мільйони, що на 10 мільйонів більше, ніж торік. Нагадаємо, програмою «Доступні ліки» може скористатися українці, хворі на серцево-судинні захворювання, цукровий діабет другого типу та бронхіальну астму. Послуга передбачає часткове або повне відшкодування коштів під час покупки лікарських препаратів, необхідних для лікування. В реєстр медикаментів внесено 239 назв. Цих 239 найменувань, 48 препаратів – це ті, які повністю відшкодовуються, тобто людині взагалі не потрібно за них платити, вона отримує безкоштовно. 255 аптек станом на 1 березня дали згоду і уклали угоди і беруть участь в урядовій програмі «Доступні ліки». Ну, маючи досвід уже минулого року, ми вважаємо, що такої кількості аптек в принципі достатньо. Талони амбулаторного пацієнта, талон на прийом до лікаря і талон для реєстрації заключних діагнозів скасували в Україні. Такі застарілі форми первинної облікової документації вилучає Міністерство охорони здоров'я. Відповідний указ почав діяти 13 березня. Крім того, скасовується контрольна карта диспансерного нагляду, книга запису викликів лікаря додому і медична картка студента. Не потрібна тепер і медична карта дитини для вступу до школи або в дитячий садок. Більше від батьків не мають права її вимагати. Малеча має пройти тільки звичайні медичні огляди у свого лікаря та отримати стандартну довідку. Термін реєстрації на основну сесію ЗНО закінчиться 19 березня. У зв'язку з цим в Українському центрі оцінювання якості освіти радять не зволікати з подачею документів, адже дата їхнього подання визначається за відбитком штемпеля на поштовому конверті. Підтвердженням реєстрації для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні є сертифікат. За даними центру оцінювання, станом на 12 березня 2018 року для участі у тестуванні зареєстровано понад 200 тисяч осіб. Основна сесія триватиме з 22 травня до 14 червня. Всього зовнішнє незалежне оцінювання проводитимуть з 11 предметів. Це математика, українська мова та література, історія України, біологія, хімія, фізика, географія, іспанська, французька, німецька та англійська мови. 79-ту річницю проголошення Карпатської України відзначили в Ужгороді. До пам'ятника президента Августина Волошина поклали квіти. На урочистості зібралися кілька десятків краян, серед них атовці, священнослужителі, представники громадських організацій. Супроводжував покладання квітів духовий оркестр, який виконав гімн України. Ми теж дуже велика частина незалежної України, яка безперечно формувалася не тільки в Києві під час подій, які формували УНР чи ЗУНР у Львові, але це так само та складова, знову ж таки, незалежної України, яка під впливом різних політичних впливів, в тому числі із європейського боку, дозволили самоідентифікуватися закарпатцям як частиною українського великого народу.
79-ту річницю створення Карпатської України відзначили 15 березня. В цей день, у 1939 році, Сойм Карпатської України проголосив незалежність краю від Чехословацької республіки. Вшанували цю дату на Красному полі поблизу Хуста. До пам'ятника загиблим карпатським січовикам поклали квіти. Після цього відбулася панахида за закарпатцями, котрі полягли за свободу краю. Василь Данилаш зараз мешкає у Великому Березному. Від початку 90-х кожного року, 15 березня, чоловік відвідує Красне Поле, щоб вшанувати річницю створення Карпатської України та загиблих за визволення краю січовиків. І це є для нас, зрештою, закарпатське святе місце. Це є справді ті самі крути, де наші хлопці молоді вмирали за волю і незалежність нашого краю, Закарпатську Україну. Станіслав Матвієнко розповідає, за радянських часів згадувати про Карпатську Україну Августина Волошина та інших діячів було заборонено. В книжках з історії ці події не описували. Сьогодні ми маємо зовсім інше уявлення про цей світ. Україна, врешті-решт, за багато свою тисячолітню історію стала українською незалежною демократичною правовою державою. І тому на сьогоднішній день для нас це просто історичні корені, до яких ми приходимо. Ірина Кравчук та Галина Феєр прийшли сюди із дітьми. Жінки кажуть, любов до батьківщини молодому поколінню потрібно прививати змалку. Хотілося, щоб більше тут було таких маленьких, а не акцентувалося тільки на нашому. Ми ведемо сюди дітей, щоб діти знали і свою історію, і своїх героїв, визволителів свого краю. Воно зараз ця тема актуальна. До 79-ї річниці створення Карпатської України працівники Державного архіву області зробили виставку відомостей тих часів. Всі ці документи були виявлені вже за часів Незалежної України. Самого головного протоколу засідань, його, на жаль, не знайшли. Але документи, які засідання і всі, хто був, хто виступав і все інше, є тих людей, які безпосередньо брали ту участь у тих подіях. Тут, на Красному полі, у 1939 році відбувся найбільший бій між оборонцями Карпатської України та угорською армією. Полягло тут 230 карпатських січовиків, добровольців та українських вояків. Маленька Ірина вже визначилася з майбутньою професією. Хоче стати акторкою та мріє зіграти одну з головних ролей у серіалі «Гаррі Поттер». Я люблю дивитися «Гаррі Поттер». Я би хотіла зіграти Герміону. Вчимося пізнавати людей без слів, але за допомогою жестів, міміки і емоцій. Коли я, наприклад, розповідаю вірш, то я можу краще його розповісти з інтонацією, з емоціями. На заняттях увага приділяється не тільки створенню різноманітних образів та грі, але й на пластиці тіла, дикції, вмінню висловлювати та формулювати власні думки, розвивати фантазію та уяву. Звичайно, ріст дуже великий. Тобто вони прийшли більшість в листопаді, починали ми заняття. І от у нас є, наприклад, фото-відео моменту, коли вони вступали. І зараз це, ну, такий кардинальний ріст, що ми настільки тішимося цьому. І дійсно діти розкриваються. І це помічають їхні батьки, вони нам про це говорять, що вони навіть в школі, в побуті стають більш відкритими. Можливо, навіть ми настільки з них готуємо якихось суперпрофесійних акторів, скільки людей, які можуть в майбутньому, займаючись будь-якою справою, відкрити себе як лідери, як люди, які можуть навколо себе щось організовувати, люди, які не будуть боятися труднощів. Я навчилася більш голосніше розмовляти, чіткіше, набралася більше запасу слів. Я ще з дитинства, мене багато разів в садочку вибирали на головні ролі. Я якби відчуваю, що це іменно моя професія, що я маю бути актрисою. Театральне хрещення маленьких акторів відбудеться вже у травні цього року. Відбір до національної збірної команди ігор нескорених міжнародних ігор в паралімпійському стилі стартував в Україні. Про це повідомляє інформаційне агентство «Українські національні новини» з посиланням на прес-службу Міністерства внутрішніх справ. Відбір проводять у три етапи. У жовтні цього року протягом тижня 15 спортсменів, які увійдуть до команди, змагатимуться в Сіднеї в шести дисциплінах: стрільба з лука, легка атлетика, веслування на тренажерах, пауерліфтинг, велоспорт на шосе та плавання.
квітні українці мають обрати собі сімейного лікаря без прив'язки до місця реєстрації. Відповідно до реформи, працівник первинної допомоги обстежує хворого та призначає необхідні аналізи і лікування. Сімейний лікар також дає направлення до профільних спеціалістів. Крім того, до його обов'язків належатиме профілактика захворювань у групах ризику, вакцинації, видача медичних довідок та лікарняних листів, планування візитів пацієнтів зараз телефоном, згодом онлайн. Також медик буде видавати рецепти за програмою «Доступні ліки», зокрема на препарати для хронічних хворих. За скільки ви продаєте такі квіточки? А то не мої квітки. То не ваші? То не мої, то мені поклав, мені не дали. Так нам відповіла одна із продавчинь на ринку «Білочка», а поблизу автовокзалу ми зустріли цього чоловіка. Продає один букет білоцвіту весняного за 5 гривень. Ваші? Наші. А скажіть, на городі їх вирощуєте в себе? Да, на городі. А ви знаєте, що їх не можна продавати просто так? Як не можна продавати свої квітки? Катерина Власенко про те, що порушує закон, знає. Жінка каже, вийшла на ринок, бо пенсії на проживання не вистачає. Ну я перекупаю, мені 80 років, я не можу йти в ліс. А я перекупаю, вон цигани прийшли, принесли, я купила. Чи купують мешканці обласного центру першоцвіти? Ні, я першоцвіти не купую, тому що знаю, що це квіти, які занесені в Червону книгу України. Ви знаєте, мені приємно, коли їх дарують, це завжди приємно для жінки. Але ну, в зв'язку з тим, що екологія в нас нарушена і все вимирає, то мені шкода, що так трапляється. Це незаконно, винищують природу. Ну, чесно кажучи, ні. А чому? Ну, мені шкода їх. Ні, не купляю. А чому? Ну, вони заборонені, червоні книжки. Перед законом відповідатимуть обидві сторони, каже державний інспектор з охорони навколишнього середовища Ігор Дяченко. Передбачається відповідальність за незаконний збут або придбання видів рослин, які занесені до Червоної книги України. Законодавство передбачає рівну відповідальність як незаконний, за незаконний збут, так і за незаконне придбання. Щороку на початку весни Держекоінспекція проводить рейди місцями продажу першоцвітів. А до поліції може звернутися будь-яка людина, котра знає про продажу червонокнижних квітів. Громадяни можуть звернутися на лінію 102 із такою скаргою, тоді патрульні поліцейські реагують на дане зауваження і виїжджають на місце події. За пошкодження цих квітів передбачена адміністративна відповідальність. Порушнику доведеться сплатити штраф від 340 до 510 гривень. Дендропарк «Березинка» на Мукачівщині вкрився блакитним килимом. Тут розпустилися шафрани. Квіти починають цвісти із першим весняним потеплінням. Щороку, залежно від погодних умов, час їхнього розквіту різниця. Вхід у дендропарк вільний, помилуватися шафранами можна впродовж наступних 70 днів. Це чисто природне явище, яке розповсюджене на Прикарпатті і Закарпатті. Просто тепер у нас більш розширилася популяція їх за ці 7-8 років. Тут ми маємо представники шафрана Гейфеля. Їх 80 видів, а це один із них, який притаманний нашому кліматові. Посмакувати добре вино Ксенія та Сергій приїхали з Мукачева. Сьогодні покуштую різне. Пробую настільки Ізабелу, так, більш традиційно таке, ну, сонячне Закарпаття наше, долину. Ну, традиційно ми завжди беремо сири і беремо бублики різного для дітей із фестивалю. Винороби Берегівського та Мукачівського районів на фестивалі білого вина пропонували містянам та гостям більше 10 видів напою. Традиційно представлені в мене кабарне, мускат, кадарка, цей чорний принц, але там йде вже купаж з декілька сортів винограду. Ексклюзивне, що маєте з напою? Ексклюзивне своє, є домашня із вина буде королівський вермут, а із більш міцніших напоїв – то паленка. Зі слів винороба Володимира Ключківського, найбільше цього року відвідувачі фестивалю купують глінтвейн. От таку погоду сиру більшість споживають глінтвейн, так я от зігріваюся. А так в цілому вино. Біле чи червоне? Фестиваль білого вина, але ну, до смаку, кому що до смаку. Не тільки дегустувати вино, але й добре поїсти могли всі, хто зголоднів. До вина подавали сири, а ще місцеві страви – бограч, свинячі рульки та шашлик. Глінтвейн ми випили, шашличка з'їли. Погода красива, добре, що дощ став. Я обожаю цей город, тому я сюди приїхала. Взяла непланову відпуск для того, щоб сюди попасти. Це фестиваль. Мені дуже подобається.
Ціни на білі вина берегівських та мукачівських виноробів цього року – від 80 до 120 гривень за літр.